Шкільна прибиральниця ретельно вимиває та дезінфікує класи та коридори. Такі заходи запровадили у навчальному закладі після того, як у 25-річної вчительки виявили туберкульоз. Людина пройшла щорічний медичний огляд. Вчитель. За результатами медогляду була допущена до роботи. Таких же явних ознак хвороби не помічали ні в себе, ні ми не помічали. Людина ані не була за рік на лікарняному. За день зателефонувала ввечері, сказав, що в неї різко піднялася температура до 39 градусів і просила дати заміну. Вчителька нині лікується у легеневому центрі здоров'я. Її хвороба паніки у батьків школярів не викликала, запевняють у навчальному закладі. Мама першокласниці Тетяна прийшла забрати доньку після уроків. Жінка каже, діти люблять вчительку. Щоб вона швидше одужувала, разом із батьками зібрали їй на лікування гроші. Наш клас абсолютно здоровий. Всі діти здорові, все добре. Наш клас їй вірить. Вона сама недавно дізналася. Медики кажуть, підчепити вірус могла третина людей, які контактували з хворою вчителькою. Всіх учнів та вчителів вже обстежили медики. Запевняють, нині ознак захворювання ніхто не має. Зараз усі здорові, але хвороба може проявитися за рік. Все залежить від стану імунної реактивності дитини, які мають діти супутню патологію, тому за такими дітками ми контакти одразу не знімаємо з обліку, вони ставляться на облік і вони спостерігаються щоменше рік. Де вчителька могла заразитися туберкульозом, невідомо. Медики кажуть, із туберкульозом, тобто паличкою Коха, люди стикаються щодня, але хворіють не всі. Збудник може спровокувати захворювання лише при слабкому імунітеті. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.